14 березня відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міської ради. Порядок денний сформували близько двох десятків проєктів рішень. Розпочали з підсумків виконання програми економічного та соціального розвитку Сміли за минулий рік. До міського бюджету міста надійшло 178,4 мільйони гривень до податку за та збору на доходи фізичних осіб. Рівень виконання річного показника, затвердженого міською радою, становив 97%. У відсотковому співвідношенні власні доходи складають самий більший відсоток 59,7% – це ПДФО, 7,2% – акциз, 16,6% – плата за землю, 14,3% – єдиний податок та 2,2% – інші доходи. Окремо Ольга Логачова зупинилася на тих проєктах, які вдалося реалізувати коштом субвенцій з державного та обласного бюджетів. Зауважила і про придбані концентратори, нову стоматологічну установку тощо. Та міського голову сухі статистичні дані не задовольнили. Він прагнув аналізу. Якщо у нас така буде програма соціально-економічного чи економічно-соціального розвитку на 2021 рік, я задаюсь питанням, а потрібна вона нам? Я хотів продовження того, що сказав, по співпраці. Без цього ми нікуди не зрушимося. Для того, щоб розробляти програму, ми повинні розуміти в першу чергу, перший етап розробки програми – це аналіз. От для вас він вкрай важливий, і також для мене, і для всіх тут присутніх. Тобто це розуміння, де в даний час перебуває наше місто, в якому фінансово-економічному стані. От. Певний аналіз проведений, знову ж таки, користуючись тими показниками. На сьогоднішній день ми бачимо, що кошти у нас не такі вже і великі, так, із того, що ми маємо, з бюджету розвитку. От. Їх треба використати якомога раціонально, якомога ефективно. На наше переконання і на наші погляди з вами тут збігаються, що це було б правильно використати ці кошти на розробку отих дієвих і реальних проєктів, які необхідні сьогодні місту, як свіже повітря. І також частину коштів на співфінансування цих проєктів, без якого, відповідно, рухатися і отримувати субвенції з держави ми не зможемо. Тут все красиво, все красочно, все вмальовано, скільки ми зробили, чого багато, чого гарного. Ну, правильно Микола Іванович сказав, ми повинні її порівняти із звітом фактичним, що ми зробили за 2020 рік. І як показати як плюси, так і мінуси. Правильно тоді залежить і те саме преміювання і все інше відповідних управлінь і відділів від роботи. Підсумки програми соцекономрозвитку міста все ж таки члени виконкому взяли до відома. Схвалили і програму з розробки стратегії розвитку міста Сміла. На презентацію виготовлення інвестиційного паспорту міста, залучення експертів та організацію громадського обговорення у ній передбачено всього трохи більше 25 тисяч гривень. Надали згоду члени виконкому цього дня і на списання основних засобів ДЦК номер 24, які вже не придатні до використання. На квартирний облік поставили трьох осіб. Також прошу погодити зняття з квартирного обліку в зв'язку з наявністю житла 17 осіб, в зв'язку з виїздом з міста Сміла 13 осіб і в зв'язку зі смертю 5 осіб. Також, аби уникнути небажаних наслідків, члени виконкому цього дня дали дозвіл на видалення 16 дерев, що знаходяться в сухостійному та аварійному стані. Рішенням виконкому продовжили строк дії дозволів на розміщення кількох білбордів в різних частинах Сміли та окремо зупинились на благоустрої території біля магазину АТБ в мікрорайоні Богдана. Низка питань стосувалася і організації пасажирських перевезень на міських автобусних маршрутах загального користування. Прошу ще раз звернутися до перевізників приводу маршруту номер 37, тільки це негативний у нас такий соціальний вплив, оскільки не їздить цей маршрут номер 37, люди скаржаться, тому з перевізником попрацювати. Все ж таки, можливо, в цьому статусі, в якому він є, цей маршрут номер 37, можливо, якісь буде змінений для того, щоб у нас відбувся конкурс, і все ж таки цей автобусний маршрут почав рухатися по території нашого міста. Члени виконкому розглянули, проголосували усі питання порядку денного, лише одне відправивши на доопрацювання. Наступне чергове засідання виконавчого комітету має відбутися вже за два тижні.